трансляція, блядь, з лівого берега Дніпра, вон Антонівський міст там десь. Трошечки. Це Андрюшка. Я Іван. На нашій землі. Богом даний. Чекаємо. Зліво перед. Вон на Ірі, блядь. Що від нього осталося, блядь. Ну, отак тут виглядає після потопу, після прильотів, обстрілів. Але ми тут знайшли, короче, випадково от такий прикольний флагшток на одній з будівель. І вирішили, короче, в нас випадково в Андрюхи в кармані опинився наш жовто-блакитний стяг. Та ми... Це не направлено. Ну, будемо казати, що випадково. Він з'явився в тебе в кармані. І ми вирішили його вчепити на оцей ось гарненький флагшток. Бля, доставай телефон, гімн включай, чи що, як піднімати буде. Ти закріпив? Так. Да. О, як майорить, а зверху як буде, по драконім дебілів трошки. Хай знають, що це наша земля, що ми тут. Ми тут були і будемо, і ще й в Краснодарі будемо. Ну, спочатку в Криму відсвяткуємо. Перемогу, а потім вже...